початку цього року оборонні заводи не отримали ні копійки бюджетного фінансування. Повторюся, ні копійки. Тому з усіх планів, які були на них розписані по ремонту, модернізації, виробництву озброєння, було викидано тільки 20%, і то їхніми зусиллями, хоча це було надзвичайно важко, тому що на оборонних заводах практично не залишається прибутку. На 16-й рік з цих коштів Януковича на оборонний сектор було розписано 7 мільярдів 300 мільйонів. Тобто оце ті гроші, які не надійшли на оборонні заводи. Оця та сума, яка не була виділена, тому наші Збройні Сили не отримали техніку. Я вам скажу, тут є проєкт бюджету на 17-й рік, на наступний рік. Маючи цей досвід, дикий, звичайно, досвід, ми не уявляли, що так станеться, що ці кошти не потраплять в державний бюджет. Але вже на наступному році ми закладаємо на оборонний сектор вже менше з цього спецфонду, вже 5 мільярдів гривень, замість 7 – 5 мільярдів гривень. Особливо зменшуємо якраз закладання коштів цього спеціального фонду на Міністерство оборони України, якраз на фінансування оборонних заводів. Тобто в наступному бюджеті оборонні заводи в основному будуть фінансуватися загального фонду. Але повірте, в нас в країні не така чудова економічна ситуація, в нас немає вільних коштів. І якщо ми зараз ці арештовані кошти Януковича не направимо в державний бюджет, повірте, ми не зможемо вийти на якийсь рівень. Тому що зараз, знов-таки, на оборонний сектор закладені мінімальні кошти. Якісь більше збільшення – це, знов-таки, спецфонд. І, знов-таки, зауважу тут такий нюанс. Коли ці кошти будуть повернені в державний бюджет, насправді це куди буде більший контроль над використанням цих коштів, ніж відбувається, скажімо, зараз за бюджетними коштами. Тому що виділення цих коштів на будь-яку програму буде фінансуватися Верховною Радою. Це будуть якісь чергові зміни до бюджету. І повірте, Верховна Рада буде детально насправді розглядати, на що будуть виділятися ці кошти Януковича, коли вони будуть вже спецконфісковані в державний бюджет. Попри дивну ситуацію в інформаційному просторі, що на оборону виділяються шалені кошти, це є неправда. Якщо порахувати, які кошти були виділені в поточному році на одного солдата, то я вам скажу точну суму. Це 6,5 тисяч доларів на цілий рік на одного військовослужбовця. В ці 6,5 тисяч доларів на одного військовослужбовця входить вся його зарплата, входить все його забезпечення, входить речове забезпечення, входить харчування, входить все озброєння. Не тільки стрілецька зброя, а також високі насправді технології. Входить в ППО, входять танки, входять бронетранспортери. І це надзвичайно маленька сума, якщо порівнювати з тим, що виділяється в інших країнах. Навіть в Росії, яка воює з нами, це 83 тисячі доларів на одного військовослужбовця.